вітання, друзі. Їду собі сьогодні вихідний день, залишається метрів 400 додому. І зараз буде на відео, наскільки потрібна завжди концентрація, коли ви знаходитеся за кермом. Це дуже-дуже важливо. І для батьків, які купляють електричні самокати для своїх дітей і випускаючи їх на дорогу, наражаючи тим самим водія, скажімо, спортити можете йому життя і можете спортити життя своїм дітям. Дивіться уважно. Ти шо, блядь, чудо нахуй, ти йобане, блядь. Ось так буває. Єбать нахуй. Максимальна концентрація. Поверніть ліворуч, а потім поверніть праворуч.